17 метрової висоти і номер 90 Вячеслав Сушко. Головний тренер команди Петро Павел Гусів. Команда «Арсенал 2-3» виступає три красні опори. У воротах Михаїл Левашов, номер 36, номер 19 Олександр Крючков, номер 3 Іраклій Чижин, номер 2 Микита Сорокін, номер 14 Анатолій Стокалов, номер 10 Thank you.
это сорока на второй. Я на футболе.